З 1596 року українські землі між річками Південний Буг, Синюха та Кодима входили до складу Польщі. Одним з перших польських магнатів, які придбали тут великі земельні латифундії, був Станіслав Конець-Польський. Напередодні визвольної війни родині Конець-Польських належало понад 740 сіл і 170 містечок на Братславщині та Київщині. Для захисту своїх маєтків Конець-Польський заснував укріплені містечка з фортецями. Більшість з них будував французький військовий інженер, архітектор і картограф Гійом Левасер де Боплан. На своїх картах він чітко визначив польські кордони по річках Кодимі та Південному Бугу. У своїх спогадах він писав: «Ось Саврань або Новий Конець-Поль – це останнє поселення поляків з боку Очакова, яке я заклав у 1634 році, а в 1635 збудував тут, за наказом Конець-Польського, королівську фортецю, на тому місці, де річка Кодима впадає до Південного Бугу. Гадаю, що в цьому місці можливо звести добрий арсенал проти турка». Конець-Польська фортеця проіснувала понад 80 років, поки не втратила свого стратегічного значення. За вічним миром між Польщею та Росією землі по лівому берегу річки Синюхи та Південного Бугу відійшли до Росії. Навесні 1676 року гетьман України Іван Самойлович надіслав козака Степана Підстрільного до гирла Синюхи. Він мав відшукати місце поблизу польського і турецького кордонів для будівництва укріплення. Підстрільний добре впорався із завданням. Поблизу Синюхи на підвищенні він обрав місце для поселення. З нього добре проглядалася територія як з правого берега Бугу – турецький кордон, так і з правого берега Синюхи – польський кордон. У тому ж 1676 році козаки насипали тут вали та звели частокіл. Укріплення назвали Орликом за міським урочищем Орелі. Таким чином, у 17 столітті на території сучасного міста Первомайська виникли два укріплення – польська фортеця і козацька Слобода. За наказом російського сенату у 1743 році на місці Орлика постав шестибастіонний шанець – одне з укріплень української оборонної лінії на російському кордоні. Шанець був побудований з каменю, а також мав рів і вали. У 1750 році на протилежному березі Синюхи поляки побудували карантинну заставу, яку назвали «Богопіль». Тепер поляки могли спостерігати за турецьким кордоном і російським орликовським шанцем, а також не допускати до своєї території гайдамацькі загони. Укріплення Богопіль стало одним з центрів торгівлі на кордонах трьох держав – Польщі, Росії і Туреччини. Назву укріплення отримало від річки, на якій розташувалося – Буг, чи Бог, як тоді частіше казали. З турецького правого берега Південного Бугу козаки та селяни-втікачі заснували ханську слободу Голту. В 1764 році тут нараховувалось вже до 30 хат. Укріплення в Голті не було. Туреччина не надавала значення обороні цих земель і кордона. Назва Голта походить від тюркського Олта – низовина. Так, на території одного сучасного міста виникли поселення трьох держав. Тепер тут один півень на три держави співав. У середині 18 століття на території сучасної Первомайщини розташовувався один з найбільших осередків гайдамацького руху. Місцем свого перебування гайдамаки обрали Великий Мигіївський острів. Ця вигідна в географічному та військовому плані місцевість слугувала їм доброю схованкою. Тут формували бойові загони, заготовляли зброю, фураж, харчі. Острів був справжньою фортецею, мав навіть декілька гармат. Існує версія, що назву Мигія, село, острів і пороги отримали від вогнів гайдамацьких таборів, що часто тут миготіли. Ці загони очолювали відомі гайдамацькі ватажки Семен Шило та Максим Залізняк. 18 червня 1768 року вони захопили та спалили містечко Палієве озеро на березі Кодими і вбили там багато поляків та євреїв. Потім вони знищили Балту. Пройшовши вниз по Кодимі, гайдамаки зайняли турецьке поселення Голту. Голтянський каймакан Гесан Аге, злякавшись, втік з Голти до Орликівського шанця. Побачивши на правому березі Південного Бугу в Голті гайдамаків, полковник бугогардівської паланки Головко вигукнув: «Хто ви такі?» Звідти пролунало: «Я Максим Залізняк». Після знищення Голти загони Залізняка та Шила якийсь час переховувались на Могіївському острові, але потім були змушені перейти на російський берег Бугу до Орлика.
Підрозділ новоросійських сербських гусар захопив Залізняка та рештки його загону. Для того, щоб показати, що російський уряд не має жодного відношення до повстанців і Коліївщини, Максима Залізняка та ще 70 гайдамаків побили батогами на березі Бугу навпроти Голти та Богополя. Сам Залізняк отримав 150 ударів, йому вирвали ніздрі і відправили на каторжні роботи. Так біля стін Орликівського шанця остаточно була придушена Коліївщина. Але, незважаючи на це, турецький уряд використав напад на Балту та Голту як один із приводів для розв'язання війни з Росією. Орликівський шанець першим прийняв удар ворога. Головні сили татар перейшли по кризі з Голти, захопили і спалили укріплення. Поновилося воно вже як Катеринин восьмибастіонний шанець, а в 1781 році разом з Орликом його перейменували на Ольвіополь – щасливе місто. У 1792 році Голта, як і всі відвойовані у Туреччини землі між Південним Бугом і Дністром, увійшли до складу Катеринославського намісництва. В лютому 1810 року Голта стала передмістям Ольвіополя. Після другого розподілу Польщі у 1793 році і Богопіль увійшов до складу Російської імперії. У 1919 році ці поселення об'єдналися і стали містом Первомайськ.